У тилу 46% на третій рік повномасштабної війни вважають, що бути ухилянтом не соромно. Такі результати показало опитування Центру Разумкова, що проводили у червні цього року. І так 29% наших співвітчизників виступають категорично проти ухилянства. Ще майже 25% не визначилися щодо свого ставлення. Серед регіонів, де не засуджують ухилянтів, лідером став Південь. Там їх виправдовують 60% опитаних. А от на заході нашої держави таких громадян виявилося 47%. Під час дослідження опитали понад 2000 респондентів віком від 18 років. І до слова, найбільше засуджують ухилянтів люди похилого віку, а найменше – наймолодші з опитаних. Ну і ще раз, 46% українців виправдовують ухилянтів. У той же час, як показало це ж опитування Центру Разумкова, понад 51% респондентів наполягають на звільненні країни від російських військ до кордонів 1991 року. Соціологи такий феномен називають амбівалентною масовою свідомістю. Простіше кажучи, це психологічна двоїстність. Людина ставить перед собою дві мети, які суперечать між собою. І от як сьогодні українці, ми хочемо перемоги, але при цьому не засуджуємо ухилянтів. І з кожним днем війни цей феномен серед українців все сильніше проявляється. Ну і причини поглиблення феномену двоїстості спробував пояснити в ефірі нашого телеканалу політтехнолог Олег Пастернак. Давайте почуємо. Передусім на позицію щодо продовження чи не продовження війни впливає соціальний статус людини. Громадянина України. Дивіться, одна реальність, коли ти військовослужбовець, одна реальність, коли ти втратив рідного сина, батька, кохану людину на фронті, одна реальність, коли ти виявився без житла перед внутрішнім чи зовнішнім переселенцем. І, звісно, така людина знаходиться в стані важкої травми, і вона вимагає якоїсь внутрішньої сатисфакції. Тому поступки Росії територіям після великої кількості загиблих на фронті сприймаються такими людьми, як абсолютна поразка. І є люди, які менш дотичні до війни, які там родичі яких, наприклад, живі-здорові, які, в принципі, намагаються якось налагодити своє підприємницьку справу в вільній Україні, які не втратили житло. Це інша реальність. Для цих людей, зрозуміло, повернення до якоїсь довоєнної реальності є надзвичайно бажаним і надзвичайно питанням, в тому числі, майбутнього. Ну, я нагадаю, що майже 44% українців у тилу вважають, що настав час для початку мирних перемовин з Росією. Саме такі результати показало останнє дослідження Центру Разумкова, що провели на замовлення видання «Дзеркало тижня». Опитування також з'ясувало, що 35% українських респондентів не бачать передумов для початку перемовин з агресором станом на даний час. Ще 21% не визначилися із відповіддю. У той же час понад 51% опитаних наполягають на звільненні України від російських військ у кордонах 1991 року. Ще близько 26% респондентів готові погодитися на зупинку війни по лінії розмежування початку 2022 року. І понад 9% респондентів погодились би визнати кордон по лінії фронту на момент укладення угоди. З нами на зв'язку Сергій Ягодзинський, проректор Європейського університету із навчально-методичної роботи. Пане Сергію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Доброго дня, вітаю вас. Ну, маємо ось такі результати. Вони не так, щоб дивували, але тим не менше, вони такі доволі дискусійні. Хочеться вашу думку почути, чому так відбувається. Тому що дуже багато експертів з цього питання вони вказували, скажімо, на соціальний аспект, на те, що він дуже сильно впливає. Чи дійсно це так? На мою думку, соціальний аспект надзвичайно сильно впливає на тему перемовин. І справа навіть не в тому, що говорив політолог, якого ви щойно вмикали. Я не впевнений, що слово «втрата» дорівнює слово «помсті». Я не впевнений, що громадяни України, які постраждали від війни, хочуть війни до якогось незрозумілого закінчення. Сьогодні я пов'язую такі результати соціологічного аналізу з тим, що сьогодні війна безпосередньо стосується кожного. Кожен оновлює дані,
кожен мусить пройти ТЦК, ВЛК і так далі. І я це називаю феномен. Є люди, які за війну, але без своєї безпосередньої, проти безпосередньої своєї участі в цій війні. І от сьогодні в Україні таких людей стало все менше і менше і менше, які не відчувають себе в повній безпеці. Раніше ми бачили неодноразово багато людей, які були заброньовані, які мали відстрочку від мобілізації. Сьогодні кількість таких людей різко зменшується. І влада повинна розуміти, що громадяни України, кожен буде думати за себе в першу чергу. І коли громадяни України стоять перед небезпекою того, що вони можуть бути мобілізованими, того, що вони можуть бути вирваними з життя, того, що вони можуть не повернутися до звичайного життя, звісно, що буде певний соціальний ухил в тему перемовин, яка ще рік тому назад, півроку тому назад була абсолютно табуйована. Я це знаю за спостереженнями моїми особистими, і в даному випадку мені не потрібні дані соціологів. Хоча я вітаю те, що соціологи підняли публічно питання перемовин і запитали це в громадян України. Бо я звик тільки до питань про дитяче Євробачення, на жаль. Дивіться, у мене ще таке питання. От перед початком нашого спілкування ми якраз наводили дані цього дослідження, і там, зокрема, що стосується ухилянтів, йдеться про те, що лідером там, де їх не засуджують, став Південь. А чому ось таке розмежування, і, зокрема, і у питанні перемовин, і, зокрема, у питанні ось таких моментів? Чим це пояснюється? Саме такий розподіл території? Дякую вам за питання. От знову таки це суперечить словам і висновкам, які зробив шановний політолог. На Сході менше засуджують ухилянтів. Виникає питання, якщо Схід більше постраждав, а Схід більше постраждав, очевидно. Тому тоді чому на Сході не є більша кількість людей, які хочуть війни, продовження війни? Ми бачимо, тоді виходить, що регіони, які менше постраждали від війни, хоча це дуже важко сказати, я маю сумніви навіть про те, що сьогодні є громадяни, які не постраждали від війни. Сьогодні постраждали всі, психічно, і морально, і фінансово. Люди просто не можуть жити в звичайному ритмі, і це стосується абсолютно всіх. Але висновки про те, що Схід якраз менше засуджує ухилянтів, це якраз привід подумати над об'єктивним характером того, що хочуть громадяни. Ми з вами бачимо, що чиновники навіть найвищого рівня часто транслюють власні персональні думки. І ці персональні думки часто не спираються, я так підозрюю, що вони не спираються на серйозні соціологічні дослідження, на об'єктивні соціологічні дослідження. Можливо, частину з них і не варто робити публічним, але влада має знати об'єктивну характеристику соціуму. Тому що суспільство під впливом різних сфер впливу, це і телебачення, з усією моєю повагою до всіх журналістів, які роблять чесно свою справу, і лідерів думок, і лідерів в різних мережах, воно колихалось з 2-3 тижні. І ми будемо вважати, я ось на одному ресурсі півтора мільйоннику побачив, 2 роки тому я буду вважати, пише автор каналу, всіх зрадниками, хто буде піднімати тему перемовин. Минуло 2 роки, автор вже всерйоз пише про тему перемовин. Я вибачаюся. Згадали, я перепрошую, лідерів думок. Давайте пригадаємо історію з відомими блогерами. Це буквально свіжі події, тут двотижневої давнини, які зараз у базі миротворця. Так. Не думаю, що це правильно, тому що люди мають право на думку. Люди повинні мати право на думку. Люди не повинні боятися думку висловити. Я лише побіжно бачив їхні виступи, і то тому, що тема набула такого великого розголосу. Але ми не повинні засуджувати людей, які мають думку, яка на даному етапі, можливо, суперечить якимось політичним установкам. Люди повинні відчувати, що вони мають право на думку, і ця думка, можливо, буде врахованою. Якщо ми ігноруємо думку суспільства, то рано чи пізно ми зіштовхнемося з дуже небезпечною ситуацією. Ось я хочу буквально одну секунду. 2 роки тому, рік тому, тема миру, тема перемовин, зупинки війни, я ніколи не говорив про перемовини прямі з Російською Федерацією, ми розуміємо, що це надзвичайно складна тема і болюча для українців. Але є країни, які можуть вплинути на Російську Федерацію. Тим не менш, 2 роки підряд ми бачимо табуювання теми зупинки миру. І це, на мою думку, здійснювалось під тиском.
вплив на суспільство здійснюється різними лідерами думок і так далі. Сьогодні ми говоримо про перемовини, і ми знову відчуваємо, що це здійснюється під певним тиском, в тому числі і зовнішнього контура геополітики світу. От я тільки хотіла спитати, наскільки російське ПСО має зараз такий дуже визначальний вплив на громадську думку? Мені тяжко говорити про російське ІПСО. Я абсолютно не споживаю ніяких медіаконтентів з Російської Федерації. Роблю це свідомо. І тим не менше я розумію, що певні інформаційні атаки вони можуть бути. Але нічого гіршого, ніж внутрішня зміна курсу, яка інколи здійснюється з поворотом на 180 градусів без нормальної комунікації з суспільством, нічого гірше не буває. І російське ІПСО не варто переоцінювати в Україні. Люди живуть в Україні, люди бачать, що відбувається, люди спостерігають за чиновниками, люди спостерігають, як інколи змінюється, причому суттєво змінюється вектор. І я особисто, як громадянин, не впевнений, що цей вектор змінений, тому що ми маємо таку точку зору. От проблема якраз в тому, що ми бачимо тиск зліва, справа, ІПСО, ще якісь варіанти, але тим не менш ми не бачимо чіткої думки суспільства, що хочемо ми. От ми постійно говоримо про нашу формулу миру. Ми постійно закидаємо на майбутнє, що ми маємо встановити такий мир, який в майбутньому унеможливить війну. Я вибачаюсь, ми не можемо керувати майбутнім. Ми не можемо безкінечно очікувати. Хлопчик, який вчора загинув в Миколаєві, вже не може очікувати. Його час очікування скінчився. Ну, напередодні сталася ще одна трагедія. Вбили видатну людину, вбили Ірину Фаріон. Давайте з цього приводу ще також з вами поспілкуємося, тому що вже зараз є різні версії. В МВС назвали, зокрема, і версії те, що це може громадська діяльність, політична діяльність і особиста неприязнь. Ну, і УГО «Свобода», зокрема, заявили, що це злочин вигідний Московії і здійснений нею. От вашу думку з цього приводу також хочу почути. Те, як я бачу, як була реалізована ця ганебна, звісно, цей ганебний акт, я далекий від того, що це російські спецслужби. Ну, надто це непрофесійно. Хто може за цим стояти? Хто може? Я не знаю, хто за цим має стояти. Я впевнений, що в країні буде проведене дослідження, адже сьогодні всі стрічки забиті Іриною Фаріон. Я хочу тут зупинитись на іншому аспекті. Ще рік тому вся країна спостерігала за тим, як з Львівської політехніки звільняли Ірину Фаріон. Вся країна спостерігала і висловлювала негативну реакцію на і обурювалась тими висловлюваннями, які допускали, і які допускала собі, давала право собі говорити Ірина Фаріон. Давнину була приказка про померлих або нічого, або правду. Давайте будемо відвертими. Сьогодні тема Ірина Фаріон перетворилась на те, про що писав Вацлав Гавел, коли описував радянську окупацію Чехії. Він казав, що наводив приклад людини, яка потерпала від невеличкого тиску, від того, що її сусіди курили. І одна журналістка зателефонувала в службу телебачення і сказала, що давайте цю тему піднімемо. І журналіст сказав, як коли ця людина помре, наберіть мене. Тому що це стає історією. От сьогодні я бачу, що з історії Ірини Фаріон зробили історію. Всі пишуть, всі співчувають, але ніхто не хоче зробити висновки. Хто і чому дозволив цій людині говорити те, що, можливо, підштовхнуло радикальних людей. Я не знаю, кого це підштовхнуло. До такого ганебного вчинку. Я проти таких дій. Я сподіваюся, що я живу в державі, де є свобода слова, але є певна відповідальність за свободу. І немає маніпуляції на дуже гарних словах, які інколи хайпові, і інколи деякі люди дозволяють, в тому числі і владі, відсторонити увагу людей від важливих тем. Ірина Фаріон через свою епатажність, на мою точку зору, часто теж використовувалась, в тому числі і деякими чиновниками. Нині ми бачимо трагедію. Трагедію, в якій, на мою точку зору, винні дуже багато людей. В тому числі, можливо, і суспільство.
Я вам дуже дякую за відповіді. Почули вашу думку. З нами на зв'язку Сергій Ягодзинський, проректор Європейського університету із навчально-методичної роботи. Говорили і про вбивство пані Ірини Фаріон, і про думки громадян щодо тих же мирних перемовин. І от, до речі, зараз